Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Про хід українського наступу, роль у ньому інновації, зокрема безпілотників, розвідувальних і ударних. Спілкуємося в нашому ефірі з командиром ударної роти безпілотних авіаційних комплексів бригади спецпризначення 13-ї бригади НГУ «Хартія» Олександром Лего. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава. Хотілося б розпитати для початку, щоб мати загальну ясність про роботу бригади «Хартія», власне, де зараз, принаймні, на якому напрямку перебуває підрозділ, зокрема, яким ви командуєте, і от які події там розгортаються. Ми працюємо в напрямку Урожайного, на південному напрямку. Події там ми готуємо плацдарми для того, щоб просуватися вперед. І роль ударної групи саме підготувати цей плацдарм, знищити опорні пункти, знищити техніку, куди ми можемо дотягнутися. Урожайне – це так званий Бердянський напрямок, ну так його характеризують у наших зведеннях, це Времівський виступ, раніше і так про цей район говорили. Саме там відбулися успішні наступальні дії наших військ, коли було звільнено низку населених пунктів впродовж літніх місяців. Це Благодатне, це Макарівка, Старомайорське. І зараз ми так розуміємо, що ворог прагне контратакувати біля Урожайного. Принаймні, за останній час ми бачили і розбиті бронегрупи окупантів, які рухалися із півдня на північ, атакуючи якраз цей населений пункт і наші позиції в ньому. Наскільки, власне, зараз от безпілотники, авіаційна розвідка є важливим компонентом у ході боїв, бо ми часто знаємо, читаємо про те, про протистояння артилерії, скажімо так, контрбатарейну боротьбу і винищення ворожої артилерії. В росіян була перевага в цьому компоненті, кількісна раніше, бронетехніка і так далі. А який зараз, яка зараз ситуація із дронами, із з пілотниками різного типу? Ну, якщо Росія раніше мала і має перевагу в артилерії і авіації, то ми мали перевагу саме застосування безпілотних авіаційних комплексів. І ми їх успішно використовуємо, і зараз саме створені ударні групи, які являються нашою контрбатарейною боротьбою. Але я хочу відмітити, що росіяни адаптуються і вони бачать цю ефективність, тому також нарощують безпілотні авіаційні комплекси і намагаються протидіяти. Зараз ми виграємо, але нам треба не залишати цей успіх і продовжувати розвиватися, тому що вони в свою чергу нарощують. І ми це відмічаємо там із застосування так званих FPV і інших дронів камікадзе. Тому ефективність безпілотників збільшується з кожним днем. За останні півроку дійсно дуже зросла інтенсивність застосування БПЛА і особливо FPV-дронів. Дуже бачимо багато зборів на ці FPV-дронів, знаємо про їхню важливість. Тож, чи буде ще більше зростати оця важливість у цих дронів? Перш за все, і друге, існує така думка про те, що навіть у ці FPV-дрони вони можуть якимось чином замінити або підсилити артилерію. Що ви про це думаєте? Чи можна наші військові навіть в такий спосіб їх використовувати? Замінити 155-й калібр дуже важко, але ми можемо наносити точкові удари і з великою вірогідністю там влучання. І ми можемо покривати, на даний момент це там 15-20 кілометрів. І тому пересування ворога на і підвоз БК, логістика і взагалі вихід на позиції для пострілів, ну, вони змушені відтягувати свою техніку. Тому роль тут відіграє в першу чергу, напевно, FPV. Дуже там є літаки камікадзе, нічні бомбери. Тому це все цей комплекс дозволяє витісняти ворога з першого ешелону. Буде вона зростати роль? Звичайно, буде. Треба постійно адаптувати, вдосконалюватись і збільшувати роль. Тому що це дозволяє зменшити наші втрати і ресурс найцінніше це людський ресурс, а дрони – це техніка. І якщо можна робити збори і для того, щоб знищити ворога, не за рахунок втрат
особового складу, за рахунок дронів, які там коштують $500, то це треба робити і розвивати цей напрямок. Зважаючи на те, що Росія справді сотнями тисяч намагається мобілізувати резервів, так, які кидають просто в штурми, то ми розуміємо, що з нашого боку має бути інший підхід. Ми маємо перемагати саме інтелектом, технологіями, інноваціями, дронами в тому числі і іншими засобами, якраз, які зменшують втрати з нашого боку і підвищують ефективність ураження ворога. От як себе у цьому контексті проявляють українські розробки БПЛА в бойових діях? Ми часто читаємо різні назви дронів, як розвідувальних, так і ударних українського виробництва. Наскільки ця сфера зараз активно розвивається, чи ви використовуєте, власне, наші вітчизняні розробки? Ну, я вам скажу, що здебільшого це все вітчизняні розробки, і це дуже круто, що ми маємо прямий зв'язок з виробниками, і я вже перед цим сказав, що треба постійно адаптувати там безпілотники, і на короткому дзвінку ми кажемо, ми зіштовхуємося там з новою протидією, і вдосконалюємо, і ефективно використовуємо. Розвивати постійно треба і збільшувати. Я тут на 100% згоден з вашими словами, те, що нам треба інтелектом перемагати. І за того, що багато виробництва у нас саме безпілотників, ми зберігаємо перевагу. І не то, що перевагу, і маємо потенціал цьому на майбутнє. Можливо, справді цей потенціал реалізувати і підтримувати його, тому ми закликаємо наших глядачів, зокрема, коли ви бачите збір на FPV-дрони, на якийсь важливий якраз проект такий інноваційний, чи розвідувальні БПЛА, чи ударні БПЛА, коптери, які дозволяють вражати ворога там на передовій, знищувати його, долучайтесь, будь ласка, якщо ви довіряєте, власне, людині чи організації, яка проводить цей збір, підтримуйте такі збори обов'язково. Чи є ще, власне, Олександр Лего з нами на зв'язку? Так, зв'язок відновився. Я би хотів також запитати у вас про загальну ситуацію на тій ділянці фронту, де ви дієте. Звичайно, без деталей. Ми розуміємо, що є речі, які озвучувати не варто. Ми побачили, що впродовж літнього періоду йшло просування у цьому районі. Згодом ворог закріпився на певних оборонних рубежах. Як зараз може розгортатися ситуація? Ну, бо від різноманітних таких аналітиків і коментаторів ми там чуємо про якісь терміни, погодні умови, терміни, які залишилися на завершення так активних наступальних дій. Що ви можете от безпосередньо з місця сказати, знаючи ситуацію? Я не хочу здаватися якимось аналітиком глобально. Ми працюємо дуже інтенсивно. І всі сили тут там покладаємо. Тому, щоб прогнозувати і як рухати, є намічений план, ми рухаємося по ньому і віддаємо всіх себе, щоб там здобути хоча б метр нашої землі, повернути. А як це все буде, ну, будемо дивитися, як буде. І ви будете слідкувати, і аналітики вже потім будуть аналізувати. Я зараз не буду... Розумію вашу позицію. Ще також про бригаду декілька слів. Це новостворена бригада, яка долучилася до гвардії наступу, якраз зараз є частиною наших наступальних дій. Я так розумію, що комплектування бригади, її резервів продовжується і навіть зараз триває набір до підрозділу. Все вірно. Якщо наш підрозділ, ударна рота, виходить на позиції, то це невелика частина бригади. Бригада основна і вихід ще не зробила. Тому ми продовжуємо навчати людей, продовжуємо набирати людей, і нам багато спеціальностей не вистачає. Тому зі свого боку скажу, приєднуйтеся до нас, приходьте на співбесіду, подавайте заявки. Ми відкриємо ваш потенціал і направимо в потрібний напрямок, щоб бути максимально ефективними в знищенні ворога. Олександре, дякую дуже за те, що знайшли можливість поспілкуватися. Почули ми, власне, запрошення до наших громадян долучатися до бригади «Хартія». Теж закликаємо це робити, тому що дійсно бригаду добре готують, забезпечують, і вона виконує дуже важливу роль зараз у ході нашого українського контрнаступу. Дякую дуже за цю можливість поспілкуватися. Успіхів, сил, наснаги і перемог, зокрема, от нашій Національній гвардії і бригадам наступу.